Большой формат. Виготовлення ляльки для вистави починається з креслення макету, каже головна художниця Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок-бавка» Паола Полуденна. Лялька спочатку малюється, я фантазую, як вона може виглядати, але це такий цікавий процес, тому що я вже її фантазую в матеріалі. Потім ми вирішуємо, яка механіка буде в цій ляльці, чи буде вона відкривати очі, чи це буде просто планшетна лялька, чи вона може навіть бути плоскою. Просто рухатися, як така собі іграшка. Ми починаємо роботу в цеху, і в нашому художньому, і в столярці, де дається і робота для столяра, який виготовляє деталі. Також наразі для роботи для механіка ляльок, який вирізає, з'єднує всі скріплення. Деталі для ляльок робить лялькар-декоратор Роман Кадар. Для себе я роблю такі невеликі копії тих деталей, яких я планую робити. І я по ньому вже роблю ті чи інші роботи, прикладаю їх, вже деякі нюанси вже лишаються, а потім завдяки інструментам, які у мене є вже давно, ось, я провожу різьблення. Коли деталі наріжуться, це ноги, тулуб, долоні руки, плечі, бедра. Це все потім треба буде з'єднати, щоб придати йому еластичність. Потім вже тільки після цього лялька потрапляє в художній цех, де ми її починаємо, як би сказати так, обутафорювати. Ми її одягаємо, обшиваємо. Готові ляльки разом з декораціями вистави, для якої їх виготовляли, зберігають в окремому приміщенні кармані. В коробці, як я вам вже казав, знаходиться мілкий реквізит і самі ляльки. А є у нас іще, от, наприклад, ось тут, тут чарівні слова. До чарівних слів входить не тільки коробка, а і ось такі є у нас частини декорацій. Тобто це стільчики, столи. Наприклад, ляльки та їхній одяг з вистави «Попелюшка» зберігають в одній коробці, а великі частини декору в захисному футлярі. От він складається, от декорації з такі розбірні, адже їх треба перевозити, щоб було все зручно. І годинник, я пам'ятаю, бо я його робив. І ось ми, щоб зберегти декорацію від пороху, щоб вона, коли тут стоїть, зберігалася в цілісності, щоб нам менше було часу відведено на різні ремонти. Ляльки з вистави «Попелюшка», ось, і це у нас ящик, в якому вони зберігаються. Тут наразі є злі сестри, це одна із них, ось. Вона така у нас мадам. І тут є їхні плаття. Ще одна лялечка є. Це друга зла сестра. Ось вона така. Барбіки. За словами Романа Кадара, жодну з ляльок не викидають, їх ремонтують і зберігають. Наприклад, на другому поверсі в коридорі Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок-бавка» знаходиться музей-виставка старих ляльок 1980-1990-х років, які вже не використовують у виставах. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.